Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, яку загрозу для жителів нашого регіону несуть акваторія Дніпра та інші водойми області внаслідок підриву Каховської ГЕС. В гостях нашої студії – доктор біологічних наук, професор, завідувач кафедри водних біоресурсів та аквакультури Дніпровського державного агроекономічного університету Роман Новіцький. Та головна спеціалістка Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Вітаю вас. Страшна катастрофа, справжній екоцид стався в ніч 6 червня. Окупанти підірвали Каховську ГЕС. В зв'язку з цим вчора вийшло звернення Міністерства охорони здоров'я. Використовуйте воду тільки з безпечних джерел. Закликаємо утриматись від споживання та використання неочищеної води з акваторії Дніпра та інших водойм на територіях, що більше постраждали від російського теракту на Каховській ГЕС. Передусім це йдеться мова про Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Одеську та нашу Дніпропетровську область. Пане Романе, розкажіть, будь ласка, чи всі водойми Дніпропетровщини несуть загрозу та небезпечні, і про які саме джерела води йдеться мова? Ось уже цілий тиждень ми спостерігаємо, на превеликий жаль, цю величезну катастрофу, яку не бачила Україна, мабуть, вже 80 років з моменту підриву Дніпрогесу. Фактично, це прорахувати всі абсолютно наслідки неможливо. Це величезне водосховище, яке за площею серед дніпровських водосховищ займає друге місце після Кременчуцького водосховища. Понад 2000 квадратних кілометрів його площа, величезний об'єм води, величезна кількість різноманітних водних біоресурсів. Якщо говорити, наприклад, про рибу, то тільки риби там могло нараховуватися, наприклад, до 10 тисяч тонн. Якщо говорити про всіх живих організмів, які населяють Каховське водосховище, то по приблизним підрахункам екологів, біологів, можна говорити про 100 тисяч тонн живої біомаси. І вся ця біомаса, на превеликий жаль, злетіла вниз, злетіла у Чорне море. Звичайно ж, більшість загинула. Разом з таким катастрофічним скидом води, коли ці маси води потягли також і воду із річок, які впадають в Каховське водосховище. А потім оцей вал води ще повторно заповнив інші затоки, русла річок, наприклад, того ж Інгульця або інших річок. То спостерігається ще така інша проблема. В одному місці осушується і дно з'являється, а в іншому, навпаки, йде вал води. От по абсолютно новим даним, відомо, що, наприклад, рівень води піднявся, і затоплення відбувається вище Миколаєва, фактично, до селища міста Нова Одеса. Це майже там 100 кілометрів вверх по течії ріки пішла вода затоплювати. Якщо брати нашу Дніпропетровську область, то, звичайно ж, втрата рівнів води в Каховському водосховищі викликає втрату води на зрошення майже 30% Дніпропетровської області. І вже зараз ви знаєте, що практично немає води, яку можна закачувати з Каховки, в тому ж Нікополі, в Покрові, в Марганці. Тобто затрагує достатньо великі міста. І фактично цю проблему треба вирішувати зараз, тому що тих криворізьких, наприклад, водосховищ, Кривий Ріг теж залишається частково без води, їх вистачить на місяць-півтора. Тобто така проблема, і ця проблема ще буде наростати, тому що ми ще не можемо прорахувати всі наслідки, які можуть бути от найближчий час. Ну, ситуація, скажімо так, критична, і наслідки можуть бути не дуже так втішні. Зокрема, в застереженнях йдеться, просимо уникати купання в водоймах, забору води для споживання та господарських потреб, напування тварин, вилову риби. Пане Романе, де на нашій території це заборонено в першу чергу може бути? Ну, по-перше, треба згадати, що у нас в країні війна, і до сих пір у нас діє розпорядження військової адміністрації про те, що забороняється промисел, забороняється любительське рибальство. Тобто, наприклад, якщо брати наше Дніпровське водосховище, якщо брати річки Самара, Оріль і нижче Інгулець, Базовлук, то забороняється виходити навіть на човнах на воду. Буквально
кілька днів, тому фактично сьогодні вже можна казати про закінчення заборони для любительського рибальства, але можна ловити з берега. На деяких водоймах області ще заборона триває, тобто ще навіть риба не рестує. Тобто в чому ще величезна от проблема цієї катастрофи, що дуже багато ресурсів ми просто не відновимо. Риба віднерестувала, ікра залишилася, висохне і не буде поповнення. Фактично всі річки, які от у нас знижні частини області, вони потерпають. Той же Інгулець, який впадає в Каховське водосховище, той же Базовлук. І знову ж таки, падіння рівня Каховки, воно ж викличе обов'язково якісь зміни в ґрунтових шарах. Тобто будуть зникати вода у колодязях, якщо люди думають, що нічого страшного, той рівень залишиться. Тобто переключаються, наприклад, водопостачання міст, такого як Кривий Ріг, наприклад, на споживання води там із Південного водосховища. Але як сказав голова військової адміністрації Олександр Вілкул, вистачить цієї води на півтора місяця. Але я, як біолог, хочу сказати, що навіть не на півтора місяця. Справа в тому, що якщо викачати там 50-60% води, там вже залишаються водні ресурси. Вони почнуть гинути. Вода втратить свої якості. І фактично ми повинні говорити про те, що одночасно повинно бути і постачання водою, і, мабуть, вилов тих ресурсів, які не дати їм загинути в такому водосховищі. Пані Маргарито, які наслідки, чи санітарне та епідеміологічне благополуччя населення під загрозою, зокрема на підтоплених територіях, які заходи здійснює Держпродспоживслужба? Тоді, коли сталася ця катастрофа, 6 червня одразу на базі Дніпропетровської обласної військової адміністрації було скликано комісію з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Так, зокрема, було залучено до цієї комісії представника Держпродспоживслужби і були розроблені комплексні заходи щодо упередження і ліквідації наслідків підриву греблі Каховської ГЕС. І звісно, до повноважень Держпродспоживслужби безпосередньо входить питання забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення. Зокрема, це посилений контроль за водними об'єктами, посилений контроль за сільськогосподарськими структурами і, звісно, це контроль за продуктами харчування. Зокрема, це посилений ветеринарно-санітарний контроль на ринках, де здійснюється реалізація. При залученні за вимогою поліції Держпродспоживслужба може долучатися до рейдів на стихійних ринках, тобто в місцях несанкціонованої торгівлі. І, звісно, перш за все, це якість, безпечність харчових продуктів і питної води для споживання населення. Держпродспоживслужба тісно взаємодіє з Центром профілактики і контролю хвороб, який здійснює лабораторно-інструментальне дослідження води питної, так, яка подається населенню, зокрема від на тих водопроводах, що йдуть саме з Каховського водосховища до місць саме Дніпропетровської області. Так. І також здійснюється лабораторний контроль джерел водопостачання, так, які є додаткові джерела. Зокрема, це також лікувально-профілактичні заклади. І, звісно, та резервна вода, так, ті резервні джерела водопостачання, які завозяться до тих місць, де відсутня вода питна. Є результат якийсь цього лабораторного? Наразі вся вода, яка подається населенню по Дніпропетровській області, по місту Дніпру, є придатна для споживання населенням. Mm-hmm. Тобто, поки що цей лабораторний контроль здійснюється щоденно. І також здійснюється лабораторний контроль осіб, тобто біоматеріалу осіб, які мають прояви кишкових розладів на предмет виявлення збудника холери. І такі ж лабораторні дослідження здійснюються на предмет виявлення збудника холери і в водоймищах. Тобто отак от. І якщо у нас, якщо виникають уже там, наприклад, спалахи кишкових інфекцій, то, звісно, Держпродспоживслужба проводить і підрозслідування щодо встановлення джерела, локалізації такої інфекції і недопущення її поширення. Угу.
А якими хворобами можна заразитись через вживання саме неякісної води? Що може загрожувати? Взагалі, під час війни можна заразитися будь-якими інфекційними хворобами. Це війна, і ніколи ми не вгадаємо, де і як це може статися. Звісно, на підтоплених територіях є ризик виникнення інфекційних хвороб. І при недотриманні суспільної гігієни, при недотриманні особистої гігієни, елементарних санітарних правил, тобто може виникнути спалах. Але ми розуміємо, що збудники кишкових інфекцій, вони такі мають дуже високу стійкість в навколишньому середовищі і можуть свої хворобливі властивості зберігати тривалий час. І надто коли от виникають такі ситуації, коли підтоплення, коли йде змішання і каналізаційних вод, і питної води, так, і це все може викликати спалах кишкової інфекції. Зокрема, те, що ми говоримо про холеру, так, те, що шириться соцмережами, так, що може бути спалах холери під час вживання, там, наприклад, зараженої питної води чи зараженої їжі. І після купання в відкритих водоймичах, тому ми закликаємо те, що це зараз заборонено. І те, що ще є таке питання, як обмежений доступ до чистої питної води, масовий мор риби, знову ж таки, може викликати такі інфекційні захворювання, як гепатит А, сальмонельози, шигельози. Знову ж таки, під час вживання недоброякісної риби може виникнути ботулізм, це таке смертельне захворювання, яке також, як і холера, це одні з найтаких тяжчих інфекційних хвороб. Але якщо брати, говорити про шляхи зараження і заходи профілактики, то холера – це звичайне інфекційне захворювання. Але воно може протікати у надто тяжкій формі, навіть може закінчитись летальним, якщо своєчасно не надати медичну допомогу. Тобто таке захворювання, як холера, воно виникає, скажімо так, раптово і характеризується в основному різкою втратою води. Тобто людина може втрачати до 20 літрів рідини протягом доби. Якщо своєчасно не надати допомогу, то протягом декількох днів людина може померти. Звісно, в умовах сучасної медицини і в умовах, знову ж таки, дотримання санітарної гігієни, в умовах надання невідкладної допомоги, тобто це лікується, і спалаху холери, виникнення такого спалаху, це мало ймовірно на сьогодні. Але все ж таки лікувальні заклади наразі, центри контролю профілактики хвороб, наразі всі, як то кажуть, розробили заходи, і наразі посилений санітарно-епідеміологічний нагляд проводиться, особливо в тих на тих територіях, де які постраждали внаслідок цієї катастрофи, да, після підриву Каховської ГЕС. І, звісно, я ще раз закликаю населення про те, що незважаючи на те, що соцмережами шириться інформація про спалах холери, все ж таки краще керуватися перевіреною інформацією, офіційними джерелами інформації і, скажімо так, не поширювати неправдиву інформацію. І знову ж таки ще раз наголошую, що збудник холери гине після кип'ятіння протягом однієї хвилини. Тому це все залежить від кожного з нас. Дотримання суспільної гігієни, дотримання особистої гігієни, перш за все. Дякую. Пане Романе, Міністерство охорони здоров'я констатує факт, що у поверхневих водоймах уже зафіксовано значне перевищення мікробіологічних показників. Про що саме мова і які наслідки? Ну, фактично, це трошки питання пані Маргарити теж. Перш за все, перевищення спостерігається заліза, перевищення вмісту нітратів. І фактично, якщо ми говоримо про забруднення водою, що стікає, наприклад, для нижчих районів, там просто біологічний коктейль, там є все. Це і біологічне забруднення, і неорганічне, там і мул піднятий повністю з дна, з усіма мікробіологічними показниками і тому подібне. Чому ж небезпечно навіть купатися нижче за течією? Ви бачите картинку в місті Одеса, там, де прибило величезну кількість і водоростей, і дерев, і навіть домівок, автомобілів і тому подібне. Тобто, фактично, у нас виключається пляжний сезон, мабуть, в Одесі на цей рік однозначно, і ця забруднена вода йде далі.
Тобто, фактично, враховуючи течію в Чорному морі, можна представити, що ця вода дійде і до Румунії, і до Болгарії. Якщо говорити про нашу область, яка знаходиться вище греблі Дніпро-ГЕСу, то, знову ж таки, треба завжди пам'ятати, що зараз літо, зараз температура підвищується кожним днем. Це дає можливість для спалаху розвитку різноманітних бактерій, різноманітних водоростей, синьо-зелених. Синьо-зелені водорості теж можуть викликати різноманітні хвороби, як алергічного стану, так і отруєнь. Якщо ви купаєтесь в воді зеленій, навіть на нашому монастирському острові, то дуже часто потім люди страждають. Це треба пам'ятати. І, звичайно ж, коли ви купаєтесь, дуже часто ви закофтуєте таку воду. Так. От, тобто, так, треба спостерігати за організмом, моментально звертатися у лікувальні заклади. І знову ж таки пам'ятати те, що сказала пані Маргарита, не вживати зараз рибні продукти, тому що я хочу відзначити, що буквально на другий день після катастрофи Державним агентством меліорації та рибного господарства України моментально був виданий наказ про посилення спостереження за вивозом різноманітних продуктів рибних з району катастрофи. Тобто люди збирали рибу, люди, можливо, для себе, для споживання, а можливо, для продажу. Тобто так, на ринку не купуйте карасів, не купуйте плітку і тому подібне. Не вживайте зараз в'ялену рибу. Треба, солено, треба поберегтися. І одним із наслідків іще може бути те, що ці загиблі ресурси, наприклад, які покотилися вниз по течії, вони можуть бути ще розкидані по лісам, по полям, і їх можуть ще розтягувати тварини дикі. Угу. От, і це теж треба враховувати, що вам дохлий короб чи якась рибина може зустрітися там за 3-4 кілометри від лінії водосховища. От, звичайно, це сморід, звичайно, це якщо риба там тухла і ви там її руками трогаєте, чи навіть хочете утилізувати, ви можете наколотися, ви можете отруїтися трупним ядом, отрутою. Це теж смертельно. Тобто те, що ми говорили, ви говорите про перевищення показників мікробіологічних, саме це зараз офіційно інформація надходить, те, що це виявлено в Херсонщині. Саме mm-hmm. по Дніпропетровській області, як сказав пані Роман, так, за фізико-хімічними показниками є деякі відхилення від норми в відкритих водоймищах, так, у питній воді, але це для деяких регіонів це норма протягом багатьох років. Це органолептичні такі властивості, кольоровість, каламутність, тобто це сезонна така сезонні результати. Але що стосується щоденних тих мікробіологічних досліджень, які проводить Центр профілактики контролю хвороб, води питної, яка подається до населення Дніпропетровської області, тобто відхилень наразі немає. Будемо сподіватися, що надалі так і буде. І хочу тут додати ще стосовно стихійної торгівлі, ще раз наголосити, те, що на офіційних ринках проводиться посилений ветеринарно-санітарний контроль щоденний, так, це є, але знову ж таки звертаю увагу, що зараз буде, і в літній період, як завжди, дуже багато таких несанкціонованих місць торгівлі. Тому ще раз закликаємо населення, щоб не купували і утримались від споживання будь-якої риби, яка реалізується в таких місцях. Ну і, звісно, ще раз хочу наголосити на тому, що необхідно вживати питну воду лише з перевірених джерел водопостачання. Це або може бути фасована питна вода промислового виготовлення, але в тих пунктах роздачі питної води, де, наприклад, на Нікопольщі так, завезення питної води здійснюється, тої ж бутильованої, необхідно все одно додатково їх кип'ятити, принаймні протягом 10 хвилин. Дотримуватись правил особистої гігієни, мити руки до їжі, під час приготування їжі, і для їжі використовувати також тільки питну очищену воду. І також для миття овочів, фруктів обов'язково. Зараз сезон такий овочево-фруктовий. Ягоди, особливо для дітей, краще обдавати це все кип'ятком. За можливості уникати контакти взагалі з брудною водою, там, де є підтоплення, все те, що було підтоплено, майно, одяг, все це підлягає дезінфекції або утилізації навіть. Тобто не використовувати такі речі. І
добре просмажувати їжу, яку ви готуєте. Так, я говорила, що, наприклад, той же збудник холери, він руйнується протягом однієї хвилини після кип'ятіння. Надто в літній період будь-яка профілактика будь-яких кишкових інфекцій – це один із заходів, це термічна обробка. Кип'ятіння води, добра термічна обробка готової їжі. Їжу краще споживати одразу, не зберігати її тривалий час, і тим більше без холоду. І якщо тобто у вас навіть продукти харчування були підтоплені, так, в погрібі, там, наприклад, овочі, фрукти, їх не можна споживати. І, звісно, не можна споживати консервацію. Так. Навіть якщо там, ви її промили, все таке, ні, не можна. Краще утриматися і так. Дуже дякую вам. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, яку загрозу для жителів нашого регіону несуть акваторія Дніпра та інші водойми області внаслідок підриву Каховської ГЕС. Гостями нашої студії були доктор біологічних наук, професор, завідувач кафедри водних біоресурсів та аквакультури Дніпровського державного агроекономічного університету Роман Новіцький та головна спеціалістка головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на Open TV Медіа. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».